Їх не лякають життя у наметах, спека та укуси комарів. Найближчі три дні молодь Дніпропетровщини слід шукати тут, у студентській республіці. Ходімо подивимося, як живеться всередині цієї країни. На вході нас зустрічають шериф і молодик спортивного вигляду. Незважаючи на різні соціальні положення, хлопці, друзі, не розлив вода. Хоч і дружимо, але ми конкурентні банди, конкурентні університети, тому друг другу поки що секрети не відкриваємо. Но могу сказать, что будет очень-очень весело на каждом участке каждого университета, потому что мы готовились и мы готовы. Така строката компанія тут не дивина. Кожен вуз формує своє поселення і вибирає особливу тематику. Від Болівуду до богів, до Дикого Заходу. Тобто теми різноманітніші, студенти стараються не повторювати з роком в рік. Тож ми вирушаємо до табору одного з вишів та поринаємо у неповторну атмосферу 90-х. Бачимо вже знайоме обличчя. Влад хутко налагодив тут свій бізнес. Спеціально для вас мафон 76-го року випуску. Ви знаєте, в робочому стані, так. Ваше предложение? Два леща. Меняю на бутылочку. Девушка, ну ми серйозні торговці, ну що ви мені предлагаєте? Колежанка Влада Майя розповідає про те, як її команда готувалася до фестивалю. Все із дитинства, всі ці барахолки, всі ці плакати, жвачки, лависи, це все наше родне, тому навіть як-то ми коли готувалися, постійно окунали, щось вспоминали, нас це було дуже легко в підготовці. Тому от у нас така команда. У сусідньому таборі справжній Болівуд. Студенти-медики перетворюються на велику індійську родину. Ми просто покажемо індійське кіно в нашому віденні. Повністю колорит, танці, драки. Посмотрите, буде цікаво дуже. Слони не будуть, але буде корова. Звичайний день на узбережжі Гангу. Весілля, пророкування оракула, бійки та щасливе воз'єднання членів родини. Бра! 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 Креативність студентської спільноти вражає. Побачити все це на власні очі чи навіть долучитися до молодіжного свята можна на Монастирському острові. Фестиваль триватиме три дні. Юлія Трофімова, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.